Програма про здоров'я очей на радіо НВ. Створено за підтримки офтальмологічного центру «Новий зір». Про особливості зору у малюків говоримо зараз. Кожного дня у батьків виникає десятки питань щодо здоров'я дитини і, звісно, щодо розвитку зорової системи малюка. Адже більшість проблем із зором можна вирішити саме у дитинстві. На які особливості зору звернути увагу батькам немовлят? Спитаємо у експертки із дитячої офтальмології, лікарки офтальмолога центру «Новий зір» Тетяни Комарницької. Вона напрям на скайп зв'язку зі студією. Доброго ранку, пані Тетяно. Доброго ранку. Моїй доньці зараз 6, вже й не пригадаю, чесно кажучи, з якого віку варто починати відвідування офтальмолога. Здається, у 6 місяців перший візит. Так, справді, зір – один з найважливіших показників здоров'я, який напряму впливає на розвиток і майбутні перспективи дитини. Тому варто почати якраніше. Я рекомендую від 3 до 6 місяців провести перший огляд, другий огляд у віці 12 місяців або 1 року і подальші огляди кожного року, тобто щорічні планові огляди за відсутності офтальмологічної патології. Якщо є якісь патологічні показники, то лікуючий лікар все ж таки рекомендує показуватися частіше, в залежності від того, що виявили. Добре, а от якщо говорити про ризики, групи ризику серед дітей, от я вже давно теж у мене діти виросли, і я розумію, що мене це непокоїло, але от на що звертати увагу? Якщо звертати увагу, то все ж таки новонароджені діти, вони не мають фіксації погляду, так, до 1 місяця. В 1 місяць в них формується фіксація погляду на великі об'єкти. Від 1 до 3 місяців ми помічаємо вже фіксацію на дрібніші предмети і реакцію прослідковування. Якщо цього не відзначається, значить батькам потрібно швидше показатися до офтальмолога. В 6 місяців ми вже розуміємо, що дитина впізнає батьків, починає формувати для себе зорові навички. А в рік уже повністю має зорову сформовану, навіть не повністю, а в рік має сформовану зорову систему для того, щоб мати зорові, так би мовити, потенціали. А які найпоширеніші проблеми із зором у малюків? Найпоширеніші, звичайно, це можуть бути вроджені патології органу зору, потім це короткозорість і також далекозорість, яка потребує нашого лікування. Далекозорість в новонароджених дітей – це є абсолютною нормою, і нормою зберігається до 6, але у вікових показниках. Добре, а от сама короткозорість, вона за рахунок чого буває і тим більше збільшується у дітей? Ми вже в віці десь 12 років змушені були купити доньці, прописати, звісно, лікаря, окуляри. І от це якраз короткозорість, вона якось прогресувала. На жаль, в першу чергу, короткозорість – це є генетично зумовлене захворювання, так? Тобто, якщо один з батьків або двоє з батьків хворіють короткозорістю, або є носіями гену короткозорості, то такі діти потенційно в майбутньому будуть короткозорими. Під час активного росту, зміни гормонального фону, короткозорість все ж таки прогресує більше. І тому ось ці пікові періоди, як ви назвали про свою доньку 12 років, тому, в принципі, ви вдягнули окуляри. Тобто, серед груп ризику, власне, патології наших батьків, і чи добре вони бачили? Які ще, що, на що ще звертаємо увагу? Якщо про патології, то в принципі це, якщо є в батьків вроджена глаукома, вроджена катаракта, є косоокість, тоді такі діти потенційно можуть бути також такими хворими. Я пам'ятаю цю саму діагностику, я тоді почув від нашої лікарки фразу, що доросле око навіть діагностується інакше, ніж дитяче, і відповідно треба це робити на розширену зіницю, там специфічна процедура закапування, після якої дитині некомфортно. Як готуватися до самої діагностики, що брати з собою, як підготувати дитину, поділіться, будь ласка. В першу чергу, батьки повинні бути морально налаштовані, а також дитину налаштувати. Краще вдома проводити таку так звану гру на іграшках, так, закапувати всіх іграшок, батьків звичайними якимись дезінфікуючими каплями або імітувати це водичкою. Для чого це робиться? Тому що якщо дитина знає, що її очікує, вона все ж таки менше хвилюється і вже готова до того, що буде проводитись. Загальна діагностика триває в середньому 2 години. Тому такі діти, вони швидко втомлюються.
утомлюється. Чим менше дитина, тим ми прекрасно розуміємо, що вона швидше втомиться, і часто ми розділяємо діагностику до розширення зіниць в один день, і в інший день можна на розширену зіницю подивитися. Справді, всіх дітей треба розширяти, тому що є патології, які можуть бути на очному дні, які візуально ніхто не помітить, окрім офтальмолога під час огляду, і також можуть бути скриті, тобто, наприклад, завеликий плюс гіперметропія або мінус, який потребує корекції, тобто короткозорість. А що таке дакріоцистит і чому він з'являється у новонароджених? Дакріоцистит – це саме слово називається запалення сльозового мішка. Воно проявляється у діток переважно з народження, так? Тому що коли ми знаходимося внутрішньоутробно, дітки внутрішньоутробно розвиваються, у них в сльозових шляхах знаходиться така желатиноподібна речовина і мембранка на виході. Ця мембранка з 8-го місяця, вона починає, як би мовити, розсмоктуватися. Також вона може розірватися при першому подиху, при першому крику дитини. Якщо цього не відбулося, то в таких діток є сльозостояння, сльозотеча, і потім може приєднатися вторинна інфекція і з'являтися гнійні виділення. Таким батькам рекомендовано звернутися до офтальмолога, який навчить проводити масаж ділянки сльозового мішка, призначить коректне закрапування, а також буде контролювати їхній стан і в разі чого буде готувати на промивання сльозових шляхів, бо інколи таким консервативним шляхом ця плівочка не розривається. Добре, ну і останнє. Профілактика – це майбутнє медицини. Давайте ми, батьки, теж станемо причетними до цієї профілактики. Що треба, щоб попередити розвиток очних захворювань і призупинити, якщо вже щось є? Ну, в першу чергу, це, звичайно, планово і вчасно приходити до офтальмолога. Друге – спостерігати за своєю дитиною, так? Третє – це те, що ми повинні все ж таки дотримуватися зорових режимів, тому що зорова система дитини не є сформованою. І те, що в рік чи в півтора батьки тішаться тим, що дитина вже розбирається повністю в гаджетах, це не зовсім хороша прогностична ознака, тому що не дарма ми йдемо в школу в 6 років, не дарма в 6 років нам дають великі букви, великі цифри, тому що ми не сформовані ще, як і зорова, так і нервова система. Пані Тетяно, дуже вам дякуємо за коментарі. Тетяна Комарницька, експерт з дитячої офтальмології, лікар-офтальмолог центру «Новий зір». Ми спілкувалися саме із нею. Програма про здоров'я очей на радіо НВ. Створено за підтримки офтальмологічного центру «Новий зір». Ну і на цьому новий ранок на сьогодні добігає свого кінця. Ми почуємося з вами завтра з 7 до 10. Юля Петрова, Павло Новіков. Бувайте в гарному настрої. До побачення.